Харківський військовий інститут танкових військ на старті вступної кампанії. У цьому виші готують спеціалістів з озброєння та військової техніки, а також з РХБЗ захисту та екологічної безпеки. В цьому році наш навчальний заклад працює вже в статусі військового інституту. Перш за все, це більш висока відповідальність за організацію підготовки військових фахівців. З метою покращення підготовки в інституті зараз проходить роботи щодо удосконалення матеріального технічної бази навчального закладу, її подальшого розвитку. Сучасні тренажери і симулятори, нові зразки озброєння та військової техніки, відремонтовані учбові аудиторії та відновлена полігонна інфраструктура – це складові успішного та якісного навчального процесу. Мені надали усі, так сказати, потрібні мені знання. Також я можу сказати, що є матеріальна база дуже хороша, яка дозволяє більш поширено вивчати і як техніку, так і систему управління озброєнням і танків, і інших бойових машин. В інституті також впроваджують сучасні методики навчання з використанням досвіду, набутого під час проведення АТО. Бойовий гард на Донбасі пройшли і викладачі вузу, і курсанти. Всього знати ніхто не може. Деякі питання я вже відпрацював в бойовій обстановці, і дещо я пройшов на своєму власному досвіді, тому я їм це можу розповісти. Вони мені розповідають те, що вони знають, і з цього вже формуються повністю знання, які я буду вдосконалювати в майбутньому і передавати вже іншим хлопцям, яких я буду навчати. Побутові умови курсантів постійно покращуються. Казарми та гуртожитки відремонтовані, мають холодне і гаряче водопостачання. В приміщеннях є всі умови для відпочинку та підготовки до занять. Все це завдання, які вирішуються Міністерством оборони, вони спрямовані на якість підготовки майбутніх військових фахівців і забезпечують якість їх підготовки і умов проживання. Ради бачити вас в стінах нашого навчального закладу. Віталій Саранцев, Ірина Монастирська, Тамара Чернікова, військове телебачення.